Ну і всім привіт, друзі, з вами Слава Артем, і ви на каналі RP2012. Ну і сьогодні в нас відео по FIFA Mobile. Сьогодні я зроблю невеличкий обзорчик мого аккаунта. Трохи пограємо, і можливо навіть повідкриваємо паки. Не знаю. Це моє перше, ну вже не перше відео по FIFA. Це мій новий ак. Це не той, що я колись робив. Це вже новий. Тому ставте лайк, підписуйтесь, сідайте поудобніше, ну а ми починаємо. Ну і так, ми починаємо. Розпочнемо. Мій нік ArtPy, просто ArtPy без 2012, просто ArtPy. А до речі, вітаю всіх з першим днем літа. Гарно відпочіть обов'язково. Тому що літо дуже швидко переходить, час дуже швидко йде. Тому відпочіть. Ну а ми все-таки робимо обзорчик мого аккаунта. Так, ну я, як я вже сказав, міні-картпей. Можете додатися в друзі, якщо хочете. І так, далі перейдемо до моєї команди. Моя команда не дуже прям така сильна, але я граю більш-менш. 27 мільйонів ціна команди. Ну, отака от команда не дуже сильна і не дуже слабка. Середня така, середнячок. І при тому, що я граю лише 3 дня. Це, як я вам вже сказав, чи я вам не казав, це новий аккаунт, я граю на ньому тільки 3 дня. Це не той, що я тоді рік назад грав, це вже новий. Так, я вже 2 мільйона назбирав. Якщо точніше, 2 мільйони і 300 тисяч. Не буду там вже ті сотні считати. Так, ну, давайте. А що в мене там в абонементі? Опа! От зараз заберемо першого футболіста. Я не буду прям все зразу скіпати. Беремо. Опа. Це що у нас? ПВ. Я не пам'ятаю, що це за ПВ. Ну, нормально, 2,5. Я не знаю, чи він зараз заавтоматизується. Да, заавтоматизується. Зарядайте автоматом. Опа, тепер 29 мільйонів. Залишився тільки центральний. Що центральний? Центральний. Ну, один залишився, щоб в мене фул сотка була. Дайте спробуємо пограти зараз. Дайте спочатку версус атаку. От версус атаці я дуже гарно граю. Постараюся. Тут профідвай 280 тисяч фанатів, да. Дайте зразу на рейтингу граю. Зразу на рейтингу просто. Так, давайте. От. Ну, звичайно, у мене більші шанси. Все-таки. Не знаю, чому у мене більші шанси. Ну, добре, що у мене більші шанси, тому що я зможу виграти, а не програти. Яка в нього мощна команда. Ну нічого, я зараз прорвуся. Бри. Давай, біжимо. Ах, йо-моє, підкосив. Він не косив, то я щось собі придумав, він не косив. Йо-моє, він вже мені одну забив. Та йо-моє, ну да, дуже ці гравці дуже гарно грають. Йошкінько. От ніяк проти них не пройти. Йо-моє, вже 2-0, я програю. О ні, я походу програю. Да, я програю. Я вже програю. Не на записі, я дуже добре граю. Там вже 12-4 вигравав там. Версутаті маю йду. Ні, тут я програю. Я програю. Не знаю чому, але я програю. Скільки то вже? А то авто, то. Йо, ми тут автоматом було все.
Ні, за 20 секунд я не заб'ю. Та все, це капець. Та капець, ну конечно, у нього до сотки. У мене теж, конечно, там до сотки. У нього набагато сильніші. 2-8 я програю. Я зараз програю там. Постараюся на рівних там зараз виграти. Потім тяжко. Ну, все. Це капець. Мінус фанати зараз будуть. Да, мінус фанати. Ну нічого. А, я не так подивився, у них було більше шансів. Ну, вітаю його з перемогою. Ну, а я заберу пак. Дай. Одразу все. Тут і так толком нічого не дають. Режим тренера я не буду грати, тому що я не знаю. Я якщо чесно, не люблю в режим тренера грати. Давайте на рівних. От на рівних. Дайте на рейтинг. Я не знаю, я йду на рейтинг завжди. Ну, буде час, коли мені прийдеться грати не на рейтинг, коли я буду дуже сплюватися. А от цьому. Я нормально більш-менш грав на верс-атаці. Я більш-менш грав таку. Добре, більш-менш. А потім якось отут вже перший раз, ну не перший раз, затупив маю відео. Сказав перший раз, оказується не перший раз. Уф. Це те, що має високий рейтинг, то мені навіть противників дає сильних. Ну не важливо, розпочинай матч. Зараз такою. Просто я розумію, що я зараз похож на нубіка. Просто я хочу, щоб вони просто вчилися до їхніх воріт, а потім жорстко пасанути і забити. Йо-моє, воротар засейвив. А тут, а мене тут під катом? Ні, під катом я тут не буду. Воу, забирай! Йошкінько, давай, забирай. Боже, як мало так було зафейлитися? А, ні. Забирай. Ну, зараз від них. Ні, ну, будь ласка, ну. Від мене. Йомаю, від мене. А, ні, вони вибили, поки я дивився в камеру, то вони вже забрали, йошкінько. Сейви, ні! Получається, що я нуб, чи що? Ну я не на записі, але я нормально граю, я не розумію, що. У мене є навіть скріншот, який версус атаці так нормально вибивав. Так. Зараз він не пойме, що я роблю. Ні, тільки на мою сміну, забирай. Йомаю, забирай. А, забрав, йомаю. Косом дай, зараз під кошу. Ні, не під кошу, я на під кошу, а тут під кошу, да, забирай. Наш, я йому пасанув, йомаю. Ну, зараз ще раз заб'ють, ну. Да, я не кажу, що я прям так професіонально граю, але ні, я, якщо чесно, я нубік. Не на записі я нормально граю, а тут я нубік. А тут ще додатковий час. Йому я забираю під кадом. Ні, під кадом не пішло. Половина матчу пройшла. А я забив 0 голів. Я за половину 2 забивав гола там. Ну, 1 гол забивав. Ну тут прям якось стало дуже тяжко. Опа, пішло. Атака. Да. 1-1 ми зрівнялися. Все добре. Ні, ну от на початку я думав, що ой, я такий професіонал, я такий молодець. Якби ж то.
Давайте зараз. Опа. Так, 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 куди? Давай сюди. Моя підкатом, да, підкатом взяв. Давай, да. Давай, вибігай, вибігай зараз. Це. Давай. Беру. Б'ю. Да, 2-1. Молодець. От за цього футболіста я нормально так забиваю. Окей, тут у нас баланс. Давайте почнемо. А, не ми розводимо. Вони розводять. О. Так, давай. Сюди. Забирай. Нам треба просочитися до них. Нам треба спочатку просочитися. Давайте. Пасую. Тобі пасую. Давай, вибивай. Удар. Ні. Дуже далеко. Зараз від воротаря будуть вибивати. Да. А, я тут забиську. Тут зараз я тут заберу їх. А йоме, тут я зря підкат робив. Давай. Отут. О! Класний підкат. Так. Так, головне, щоб він не почав мене косити. 3-1. Я вириваюся. Прям добре вириваюся. Так, скільки я вже 11 минут граю. Хвилин, точніше. Ой, ну нічого. Такс. О, нормально. А, він зараз головою відб'є, да. А, ні, ми забрали. Добре. Йому забрали. А, я не підкошу. Ні, тут я не підкошу. Опа, забирай. Давай. Да. Знаєте, от з мене получився б нормальний коментатор такий. Все, ми виграли. Да. Нарешті ми виграли. От ми виграли плюс 28к. Кубків. Давайте далі. А от versus Атаці я затупив. Я дуже затупив. Ну вирвався я в рівній грі. Ну а тут там зразу пропустив, по тут толком нічого нема. О, мені одного матча не вистачає. Не зрозумів, меш. А, мене тут був профі 2, тут я тільки любить. Ну добре. Завтра. Або я сьогодні ще випущу одну серію. І ми апнемо. Навіть вже не профі 3, а профі 1. Профі 1 навіть апну. Я хочу зробити на каналі рубрику по фіфі. Мобайл. Шлях лідера в рівні грі. Просто тут я в рівні грі, ну тако просто матчі, я стараюся вигравати, а от версус Атаці я затупив дуже. Так, якщо хочете зіграти зі мною дуельку, напишіть в коментарях там, що хочу дуель, кидайте айдішник або нікнейм. Я вас знайду і ми обов'язково на відео зіграємо дуельку. Ну що ж, з вами був я. Артем, ви були на каналі ArtPay2012. Всім удачі і всім пока-пока!